А ви знаєте, як навесні квітнуть хвойні дерева? А я вам зараз покажу. От погляньмо спочатку на гілки сосни. На кінцях минулорічних приростів спочатку з'являються яскраві чоловічі шишки, мікростробіли, в яких зріє пилок. Пилок вітром перенесе на нові прирости, на кінцях видно червоненькі жіночі шишки, мегастробіли. Вони чекають на запліднення, і з них виростуть шишки з насінням. От на гірській сосні ми бачимо і минулорічні зрілі шишки, з яких вже висипалось насіння, і молоді органи розмноження. Так виглядають жіночі шишки модрини європейської. А це квітне ялиця. Більш докладні відео про ці та інші види рослин дивіться на моєму YouTube каналі.